Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила! Поточний етап війни фахівці вважають найскладнішим для України за винятком перших днів агресії. Складно буде ще приблизно до кінця травня. Пише політичний аналітик Кочетков. Далі мовою оригіналу ніколи більше це правильно і принципово відрізняє нас від расистів з їх культом війни і смерті у формі побідабесія. Але спочатку треба расистів перемогти, тому що на окупованих територіях вони намагаються нав'язувати руський мір, безглуздий і нещадний. На дунецькому виступі тривають важкі бої. Наші військ. Залишили попасно, бо в цьому містечку мирних жителів не залишилося, а саме воно зруйноване настільки, що вже не уявляє навіть мінімального укриття. Заняття орками попасної кепське, тому що з її височини відкриваються переваги для артпідготовки, але не критично. Ні про який котел і розгром ЗСУ на Донбасі мова і близько не йде. Навіть якщо наступ противника продовжиться, то у наступних є можливість спокійно без втрат відійти. Проте відходячи, ми віддаємо рашистам свою землю, свої міста, своїх громадян. Дядя Лисичанськ, Краматорськ, Слов'янськ знаходяться під серйозною загрозою. Саме тому поточний другий етап війни фахівці вважають найскладнішим для України за винятком перших днів агресії. Наші воїни вже втомилися відбивати нескінченні атаки орків, яких женуть вперед. А свіже поповнення озброєне натовською технікою ще не підійшло. Приблизно до кінця травня буде складно, але і орки виснажені до неможливості при тому, що ніякого виходу на кордони Луганської та Донецької областей до 9 травня. В немає і бути не може, так що зірвані плани і другого етапу агресії. Рашисти вже почали підготовку до третього етапу своєї загарбницької війни. Вони будують капітальні укріплення в областях, що є сусідніми з Україною, та й відмінно нехай витрачають ресурси даремно, тому що завойовувати якийсь Курск чи Белгород ми ніколи не збиралися. Гірше, що орки зміцнюються і на свіжоокупованих територіях Херсонській та Запорізькій областях, де великі міста їм відійшли без бою. А ось повертати їх доведеться з превеликою Працею і втратами, тим більше, що рівняти наші міста з землею, як це роблять рашисти, ми не станемо, і тут надія саме на натівську високоточну зброю. Що стосується боїв за начебто мирний острів Зміїний, сторона, яка зуміє там закріпитися, тобто розташувати гарнізон, достатній для відбиття десанту, ППО і протикорабельні ракетні комплекси, стане контролювати вихід вхід в Чорне море, тобто прохід суден з цивільними і військовими вантажами. Самі розумієте стратегічну важливість цього, поки за зміїни йдуть в Взагалі то позиційні бої, як і на всіх українсько-російських фронтах. А що стосується більше ніколи, так воно реалізується тільки якщо більше не буде нинішньої Росії. До речі, рашистські інтелектуали стогнуть, що НАТО їх підло втягнуло у війну проти України, і тепер все йде жахливо. Але дозвольте, якщо вами так вміло маніпулюють, то зовсім не Україна, як ви впевнені, а сама Росія є тупою і слухняною маріонеткою Заходу. До зустрічі, глядачі. Вистоємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.